Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Хорошого літнього настрою і невимушеного налаштування на літературну хвилю вам бажає програма «Дім книги». І знову в нашій програмі книга буде тішити вас та ваші душі і наповнювати буде їх не лише важливою пізнавальною інформацією, але також добром та іншими моральними чеснотами. А в нашій програмі ви дізнаєтеся, що нового уже з'явилося у творчому дивосвіті наших талановитих письменників та краян Марії Лавренюк та Сергія Синюка. Тривають літні канікули, тому для дітей це є чудовий період, коли можна зайнятися читанням цікавих книг. До таких цікавих та оригінальних видань можна зарахувати і новинку Вольдемара Бонзелса «Пригоди бджілки Маї». Ми добре знаємо, що діти завжди мають багато різноманітних запитань. Чому? Тому відповісти на відвічні питання українських дітей допоможе книжка, назва якої «300 бочок із медами». У цьому виданні ми можемо отримати багато важливої, цікавої, пізнавальної інформації, які стосуються України та навколишнього світу. Ми постійно живемо у полоні якихось свят. Звісно ж, є свята родинні, є свята національні та релігійні. Тому відтепер дітям буде весело проводити ці свята разом із книжечкою, яка називається «Вервиця». Ця книжка належить перу нашої тернопільської письменниці Ірини Дем'янової. Українські народні загадки є доволі колоритними, цікавими. Ми знаємо, які загадки є в українській літературі, також і вивчаємо нові. Тому вивчити нові загадки і дізнатися, які ж вони є в середовищі українського фольклору, нам допоможе новинка «Стоїть півень на току». А от для юних шанувальників детективних пригод у нагоді стане книжечка, яка називається «Хто врятує Тірлі Беатрису Берту». Це є доволі цікава повість-казка, яка розповідає нам про те, що ж цікавого відбувалося у середовищі друзів тварин. Звичайно, у 2013 році багато українських діток підуть у перший клас. Тому дізнатися про те, яким є навчання у першому класі, дітям допоможе видання «Першокласники.UA» роздуми маленької школярки. І цікаво, що ця книга написана від імені дівчинки Ліни, яка йде у перший клас. Звичайно ж, багато дітей дуже любить подорожувати, тому відтепер разом із дітками будуть подорожувати літературні герої, а саме автомобільчик Біп та сміливий кораблик. А дізнатися про те, які були їхні пригоди і що вони бачили у світі, ми можемо за допомогою відповідних новинок. А от розвивати мислення та фантазію дітям допоможуть скоромовки, які вміщені у відповідному виданні, де є приклади теревеньок та інших витребеньок для розвитку дитячої уяви і мовлення. Почитати цікаві віршики, вивчити їх на пам'ять і навіть повторити певні питання з арифметики дітям допоможе новинка 1-2-3. У скарбниці дитячої літератури є і видання, які не лише пропонують дитячі вірші, але й показують, наскільки прекрасне можна створити поряд із поетичним словом. Це доводить і новинка тернопільської поетки та художниці Ганни Осадко «Пластилінові загадки». Тому відомо, що у цій книжці вміщені віршики і вилеплені зображення. І зовсім нудно не буде читачам, як дорослим, так і малим, разом із творчістю відомої української письменниці Оксани Іваненко. А відтепер знайти приклади творів цієї відомої авторки ми можемо у відповідній новинці, яка називається «Мої казки і мої дорогі вчителі». Палітру життя зображає у стилі літературній творчості тернопільська письменниця Ніна Фіалко. А відтепер прочитати її нові твори ми можемо у книзі «Гніздо для зозулі», де вміщені оповідання і повісті соціальної тематики. Ніхто не заперечить, що у родинних відносинах інколи бувають серйозні або менш серйозні проблеми. Тому відтепер вирішити ці проблеми допоможе і новинка, яка називається «Ви і ваша дитина». Це 100 відповідей на батьківські чому. Літературне Тернопілля може пишатися тим, що у його середовищі є відомий творчий тандем, який складається із письменниці Марії Лавренюк та письменника Сергія Синюка. Завдяки творчій співпраці між авторами з'являються цікаві видання. Отож, які новинки уже з'явилися у середовищі цього тандему, дізнайтесь далі. Ви недавно створили книгу «Декамерон одного села», де ми мали можливість прочитати цікаві історії про побут наших співкраян. Як ви гадаєте, чи є щось спільне між «Декамероном одного села» і «Війною і миром одного села», тобто між вашою цією книжкою і цією новою? Ну, звичайно, є спільне. Перше, я є спільний автор. По-друге, ну, «Війна і мир одного села», вона також про життя
звичайних наших, ну, сільських, і тут вже і міські є деякі такі сюжети людей. Я б не розділяла історію, побут. Це просто життя людей. Їхні, ну, я б болі, їхні проблеми, їхні якісь пошуки себе, пошуки рішень своїх проблем. Тут навіть я сказала б, що навіть є трошечки політики, оскільки є дві новелки, про які стосуються, ну, політичного життя села, я б так сказала. Родзинкою вашої книги «Декамерон одного села» це був гумор. Чи є такий гумор у цій книзі? Звичайно, звичайно, особливо в другій її частині, в частині миру. Більшість намагалася викласти в такому гумористичному ключі, оскільки життя і так важке, для чого його ускладнювати ще слізьми. Чому «Війна і мир»? Бо коли створювалася ця книжка, ми з Сергієм Синюком думали, як вона буде називатися. Хотілося б, щоб це було ніби продовженням «Декамерону одного села», ніби наступне, якесь наступництво було, і ніяк не могли придумати. І оскільки тут перша частина – це така кіноповість «Віра», і в ній описуються в основному воєнні, повоєнні роки, а друга частина вже теперішні часи і мирні часи, ну, я запропонувала «Війна і мир». Сергій зразу не погоджувався на таку назву, але Ірина Володимирівна Дем'янова мене підтримала. І... Як редактор, так? Так, я як редактор, і ми от так назвали. Ну, я вважаю, що вона з назви відповідає змісту і вмісту цієї книжки, бо перша частина розповідає про життя дівчинки, жінки, роки війни, а друга частина «Життя і капуста» розповідає про цього сьогодення, теперішні проблеми. Як технічно виглядало написання цієї книжки «Війна і мир одного села»? Можливо, ви якось спостерігали за людьми, за їхніми вчинками і щось нотували, потім вже писали пізніше твори? Ну, нотувати, мені нотувати важко. Я якщо сідаю писати, то я пишу, або нотувати, то для мене дуже важко. Ну, в основному старалася, якщо я сідаю, вже то записувала. Ну, звичайно, історії переказували. Перейдемо до вашої книжки «Печериця для мудрої господині». Доволі незвичне видання, такий своєрідний мікс, де ми можемо і різні рецепти почерпнути, і пізнавальну інформацію отримати, навіть такі досить оригінальні там оповідки вміщені. Чому ви написали саме такий мікс? Яка мета цієї книги? Ну, по-перше, хотілося зацікавити читача. Була проведена, можна сказати, така невеличка робота. Поспілкувалися з друзями, поспілкувалися з колегами. Сергій поспілкувався також з деякими своїми друзями, подругами, скажімо так, бо ця книжка більш розрахована на жінок. І дізналися, що б їм цікаво було знати про печериці. А це був якраз піст, і от вийшла така книжка. А що особисто ви такого незвичного знаєте про печериці? Все, що викладено в книжці. Звичайно, шукали в інтернеті, шукали в книгах, шукали в періодиці різні цікаві історії. І я би хотіла ще наголосити, що ми дуже багато інформації знайшли, коли працювали над книжкою «Дескарт твій». Залишилось багато інформації, ну, і ми так вирішили, що треба якось організувати ту інформацію і викласти в книжці. Чи ці печериці зацікавлять чоловічу аудиторію, читачів? Я думаю, що зацікавлять, оскільки готування з печериць є досить легким. І приготувати коханій на сніданок бутерброд з печериці може кожен мужчина. За мотивами вашої книжки, так? Так. Немає жодних сумнівів в тому, що ви і пані Марія – це своєрідний творчий тандем. Тепер уже ви створили нові видання. Ваша місія у цих книгах
більше якого вже? Співавтор чи все-таки більше, ну, можливо, допоміжної такої творчої особистості? Написати книжку мало. Книжку треба сконструювати. Треба побачити, в яких умовах книжка буде працювати, з яким читачем, з яких. І я бачу, що я чим далі, тим більше реалізовуюсь не стільки як автор власних книжок, скільки як нянька для чужих. Одна з улюблених донедавна тем – це, звичайно, книжки Марії Лавренюк. Тут досить часто згадуються аналогії щодо Толстого. От маємо теж свого роду певне непорозуміння. Справа в тому, що російське «Війна і мір» варто перекладати як «Війна і світ». Тому що в дореволюційних виданнях була різниця між словом «мір» як «мир» і «мір» як «світ». Так от Толстой якраз писав «Війну і світ». Тут якраз «Війна і мир». Трошки шкода, що в попередньому інтерв'ю якось так більше уваги пішло на новели і на гумор. Справа в тому, що кіноповість «Віра» є своєрідним проривом Марії Лавренюк в творчості. Це от за що вона мені подобається як автор, що вона здатна стрибнути вище голови і здатна регулярно сама себе перевершити. Книжка фактично це є кіноповість, до якої, з якої логічно випливають інші, але ядром якраз як це кіноповість. Настільки пронизливо і толково показати ситуацію, коли купа народу з автоматами ходять, а людина гарна, розумна, толкова, просто мусить вижити в цій ситуації, то, по-моєму, це один з небагатьох таких прикладів. Тому що ми завжди про ці воєнні роки, повоєнні роки мали дуже заангажовану літературу. Тут книжка нарешті написана з точки зору людини, яка хотіла вижити, книжка написана з точки зору здорового глузду. Звичайно, якби в авторині було трошки більше часу і ентузіазму, то з цього міг би вийти і роман. З цього міг би вийти і роман. І роман, якби він вийшов, то був би не гірший за «Розвіяні вітром» Маргарет Мітчелл, тим більше, що там деякі інтонації простежуються все-таки. Але з іншого боку, хто зараз читає грубі книжки? Саме тому я вважаю, що, формат кіноповісті, що формат кіноповісті – це найбільш вдалий формат. І якщо Марія Лавренюк захоче залишитись в професії, то, я думаю, це її формат. За словами Марії Лавренюк, «Печериця для мудрої господині» – це здебільшого жіноче чтиво. Так, що ви тут робили як чоловік, як літературний редактор? Що я тут робив? Ну, по-перше, взагалі-то це задумувалось спочатку, от звідки і формат, це задумувалось як такий буклетик на 12 рецептів. Тобто це мало бути 12 рецептів, і це мало просто по супермаркетах продаватися, роздаватися і так далі. Але, ну, по-моєму, то було після якоїсь найдивовижніше віртуозно приготовлення Марійкою вечері, на яку мене лишили за зразкову поведінку під час спільної роботи над якимось текстом, і мені вшибнуло в голову, а чого, власне кажучи, обмежуватись 12 сторінками, якщо людина, яка так віртуозно пише і так віртуозно готує, могла б написати більше. Тим більше, що дійсно під час роботи над скарбом назбиралася ціла купа матеріалу, і відповідно пішла така книжка. Ну, але треба було відкинути зайве і відібрати потрібне. Треба було поділити по розділам, треба було вичитати. Треба було постояти над головою верстальникам і художникам, щоб вони її зробили саме отакого формату. Чому саме отакого формату? Тому що така книжка такого формату поміщається на полиці в супермаркеті. Думаю, на кухні, можливо. Так. Треба було наполягти, щоб шрифт був саме отакий, а не який інший, тому що це найбільш читабельний шрифт, по-перше, і по-друге, його видно в тьмяній обстанівці кухні. Треба було постояти над головою самій авторині, тому що вона не тільки толкова письменниця, але й безподобна художниця, для того, щоб вона домалювала намальовані нею раніше оці сюжетні сценки з «Життя грибів». Тут сама оця художня частина, вона мало чим поступається самому тексту. Ну, звичайно, треба було довести, що саме ця фотографія має бути на задній сторінці обкладинки. Тому що, ну, і по ній виднося, що якщо людина її готує і їсть печериці, то з неї є толка, не броня крепка і танки наші бистрі. От, ну і, звичайно, треба було мати сміливість дещо з цього покушати і 15 хвилин прислухатися до себе всередині, що там відбувається в організмі. Ну, на щастя, і я живий, і ще от люди живі.
Судячи з розповідей письменників, література – це справжня палітра життя. Отож, мені залишається побажати вам, щоб ви якомога частіше черпали із книг справжні моральні цінності. З побажаннями добра, радості і любові я прощаюся з вами до наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.